68-річна жителька села Приморське Васильівського району Лідія Михалько рідну домівку полишати не збирається, навіть попри постійні ворожі обстріли. Я не знаю, за що це нам наказання таке, за що він прийшов до нас. Чого він прийшов до нас? Чого прийшов в наші сім'ї, наше село, допустимо, нашу область і в другі українські області прийшов? Чого він прийшов? Ми його не гукали. До лінії фронту від Приморська менше 20 кілометрів, тому щодня доводиться чути артилерійські дуелі. Кожен день страшно, кожен. Нема дня, щоб ми не боялися і щоб ми не переживали, чи останемося живі, чи вже нас не буде. Бувають такі взриви, що тікаєш з хати, не знаєш, куди втекти. У мене два погріба, я не можу заховатися, бо вони не предназначені для того, щоб як бомбоубіжище їх використати. Хто б це знав, що це треба їх було укріпляти так, щоб і стіни були, і бетон був, і все. Ми строїлися для себе, для своєї сім'ї, для овощей, не для того, щоб заховатися. Пані Лідія каже, немає коштів, аби винаймати помешкання у більш безпечному регіоні або за кордоном. Що з моєю пенсією? 2144 гривна. Куди я поїду? Куди я поїду з такими грошима, ви скажіть? Хто мені поможе? Я поїду, а люди скажуть, що ти приперлася. А за квартиру хто буде платити? За те остальне, що буде, хто буде платити? У мене таких грошей немає. Жінка зізнається, виживає завдяки гуманітарці, котру привозять до села волонтери. Дуже відчувається, дай Бог їм, що вони нам допомагають усі і привозять гуманітарку і до сільського совєта, і сюди привозять. Мрія, внесли свій внесок для того, щоб ми приїхали сюди і привезли набори. Взагалі привезено 350 наборів гігієни та 100 харчових. До цього ми привозили в це ж село, але тільки в центр села, а в цей край села дуже рідко хто довозить, тому що недалеко йдуть бойові дії. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.